Останні штрихи наводять на автошляху Тернопіль-Кременець. Одразу нова дорожня розмітка видніється здалеку. Оновлювати трасу М-19 до Манове-Коваль, Чернівці-Теребличе розпочали ще у 2016 році. А цьогоріч на ділянці протяжністю 11 кілометрів провели поточний середній ремонт. Техніки було задіяно близько 30 одиниць, було задіяно і дві машини регенерації основи, було задіяно і два асфальтоукладчики, близько 10 котків, і також багато вантажних автомобілів, які перевозили і щебеневу піщану суміш, і асфальтобетон. Ремонтні роботи тривали близько півтора місяця, аби до сьогодні повністю завершити укладання верхнього шару покриття. Та останні 15 кілометрів траси ще очікують свого фінансування. Автомобільна дорога до Манове-Коваль Чернівці-Теребличе на ділянці Тернопіль-Кременець є стратегічним напрямком для Тернопільської області. У зв'язку з тим, що це є частина туристичного маршруту, який веде до курортів Карпат. І також це є маршрут для тернополян до столиці України. Враховуючи її значну протяжність, це є стратегія на декілька років. Думаю, що на наступний рік нам вдасться теж закінчити повністю М-19. Там не так багато вже залишається для її закінчення. Левова частка, я думаю, що ви теж їздите цією дорогою, вже зроблено.